Вживання тютюну – одна з основних причин захворюваності та смертності, яким можна запобігти. Щороку куріння забирає життя близько 7 мільйонів людей. У 2006 році Україна ратифікувала Рамкову конвенцію ВООЗ із боротьби проти тютюну, що суттєво посилило системну боротьбу із тютюновою епідемією. Успішність цієї антитютюнової політики підтверджують результати глобального опитування дорослих щодо вживання тютюну, двічі проведеного в Україні у 2010 та 2017 роках. Згідно з результатами дослідження, поширеність щоденного куріння в Україні скоротилась на 20%. У 2017 році щодня курить 1/5 населення країни. Серед чоловіків щоденних курців у 5 разів більше, ніж серед жінок. Досі щоденними курцями лишаються понад 7 мільйонів українців. Більшість курить сигарети промислового виробництва. Однак останнім часом усе більшої популярності набувають електронні сигарети. Оскільки обіг цих сигарет законодавчо не врегульований, їх продають навіть дітям. Це питання потребує негайного розв'язання. Суттєво зменшився відсоток тих, хто наражається на вплив чужого тютюнового диму у закритих приміщеннях. Вдома – на 43%, на роботі – на 55%, у державних установах – на 52%, у закладах охорони здоров'я – на 42%, у громадському транспорті – на 48%. Кількість відвідувачів кафе та ресторанів, які зазнають впливу тютюнового диму, зменшилася на 61%. Проте куріння у закладах харчування усе ще спостерігали 24% відвідувачів. Це свідчить про необхідність посилити контроль за виконанням закону про заборону куріння у громадських місцях. Із 40% тих, хто намагався кинути курити за останній рік, лише 1,2% змогли позбутися цієї залежності та утримуються від куріння вже понад 6 місяців. Лише 39% курців, які протягом останнього року зверталися до лікарів, отримали пораду кинути курити. Нагальною є потреба у вдосконаленні знань та навичок медичних працівників та в розбудові професійних сервісів з надання допомоги у припиненні куріння. Оксана Татовицька, експертка Українського центру контролю над тютюном громадської організації «Життя» в нашій студії. Ми вас вітаємо. І приводом до нашої сьогоднішньої розмови стало те, що в понеділок 2 жовтня ви провели акцію під стінами Верховної Ради України, аби звернути увагу парламентарів на законопроект номер 4030А. Він стосується, ну, взагалі, боротьби, я так розумію, з тютюнопалінням. І ви наголошували на тому, що потрібно заборонити розміщувати сигарети у вітринах магазинів. Чому саме зараз ви вирішили привернути увагу до цього законопроекту? І, власне, давайте докладніше про нього розкажемо. Про що він? Так, дійсно, ми в понеділок перед Погоджувальною радою вийшли з пікетом до Верховної Ради України. З нами брали участь також представники громадських організацій з коаліції за вільну від тютюнового диму Україну, також представники молодіжних організацій і, звісно, автори самого законопроекту номер 4030А. Законопроект, він був зареєстрований в липні 2016 року. В квітні його профільний комітет з питань охорони здоров'я рекомендував до першого читання одноголосно, тобто всі депутати, які були присутні на комітеті, вони вважають, що цей законопроект має бути розглянений в парламенті в першому читанні. Надалі, можливо, там будуть вносити певні поправки, вдосконалювати його, але ось вже важливо його розглядати і приймати. Що цей законопроект передбачає? В першу чергу, це заборона видимого розміщення тютюну у вітринах магазинів. Тобто реклама сигарет в Україні заборонена, але тютюнова індустрія, вона використовує саме вітрини магазинів для того, щоб стимулювати
продаж сигарет. З'явився такий маркетинговий хід. Так, тобто використовують цей останню свою можливість просувати тютюн серед саме молоді та дітей. Оскільки самі сигарети, вони дуже часто розміщуються на рівні дитячих очей. В тих самих кіосках, на касах, в супермаркетах. Також сигарети, вони підсвічують, їх розміщують в спеціальних рамках, на фоні ставлять різноманітні кольорові картинки, зображення успішних людей, інколи це якісь там CD-плеєри чи красиві міста. Тобто це така непряма реклама. Так, така реклама, і її, звісно, використовують для того, щоб залучити все нових і нових курців до цієї залежності. А чи дійсно це призводить до того, що людина робить вибір на користь тютюнопаління? Ви, можливо, читали якісь дослідження з цього приводу? Так, є дослідження. Які свідчать про те, що діти, які бачать сигарету в вітринах магазинів, вони на 64% більш схильні починати курити. Чому це трапляється? Тому що, якщо подивитись в Україні, ми проводили також дослідження, що біля шкіл, в середньому, біля кожної школи, десь 4 є місця продажу сигарет. І це в радіусі 250 метрів. Тобто дитина, будь-який школяр може прийти і з легкістю купити ці сигарети, і дуже часто навіть не перевіряють вік цих самих школярів. І сигарети, вони самі кіоски із тютюном, вони розміщуються не лише біля шкіл, також дуже часто біля житлових будинків, практично на кожній зупинці громадського транспорту. Тобто така повсюдна присутність тютюну, вона створює толерантність до куріння. Це... І максимум, що роблять у цьому випадку продавці, це питають вік. Так, і чи є 18 років, але питають тільки в тому випадку, мабуть, якщо знають, що можуть бути за це покарані. Так, звісно, і буває таке, але є свідомі певна кількість продавців, які усвідомлюють, що вони продають все ж таки товар, який вбиває. Не можна сказати, що всі продавці ігнорують цей закон, але все ж таки дитина, яка бачить ці сигарети, яка бачить ці кольорові вітрини і кольорові обгортки, якщо вона захоче їх купити, то вона зможе купити. Чи через своїх старших друзів, чи навіть скориставшись такою неуважністю продавця. Отже, законопроект існує вже з минулого року, так? Так. Чому він так повільно просував? На жаль, в Верховній Раді, як нам пояснюють, що дуже багато є законопроєктів зареєстровано, тобто Верховна Рада перевантажена, наприклад, цього тижня розглядають пенсійну реформу, судову реформу. Так. І вважають, що для таких законопроєктів часу немає. Хоча саме куріння в Україні щорічно вбиває 85 тисяч осіб. Тобто 85 тисяч українців щороку помирають від хвороб, спричинених курінням. Це і онкологічні захворювання, це захворювання органів дихання, шляхів, серцево-судинні захворювання. Тобто, поки ось Верховна Рада ігнорувала цей закон рік, померло ще 85 тисяч осіб і нічого не зробили для того, щоб попередити всі ці смерті, щоб попередити нове покоління курців, які ось щороку все ж таки починають спробувати сигарети. А чи вдалося вам своєю акцією, яку ви проводили на цьому тижні, привернути увагу? Чи звернули парламентарі дійсно на увагу на таку проблему, що вона є і що вже навіть є готовий законопроект щодо цього питання? Так, під час погоджувальної ради голова комітету з питань сім'ї, молоді та спорту і туризму Артур Палатний, він в своєму виступі звернувся до спікера парламенту із вимогою поставити цей законопроект номер 4030А на голосування в порядок денний. І зазначив, що це допоможе вберегти дітей від куріння, це допоможе обмежити ту рекламу тютюну, яку ми зараз бачимо в точках продажу. Цей законопроект не стоїть, на жаль, цього тижня в порядку денному. Тобто, незважаючи на те, що і зверталися і народні депутати, і автори законопроекту, його не ніби вже помічений. Так, його не поставили в порядок денний, але все ж таки сподіваємося, що ось найближчі сесійні тижні його включать. Бо 16 листопада Україна буде відзначати Всесвітній день відмови від куріння. Тобто, це такий тематичний день, і це якраз цей день випадає на сесійний тиждень. Тому ми сподіваємося, що ось такими акціями, такими медійними кампаніями, завдяки підтримки журналістів, ми все ж таки досягнемо того, що саме на той день все ж таки назріє це питання, і воно стане актуальним для наших парламентарів, його поставлять на голосування і за нього проголосують. Чи досліджувала ви міжнародний досвід стосовно цього питання, як це регулюється, наприклад, у Європі? Так, Україна не є новою, не є
першопрохідцем в цьому питанні. Тобто Україна не є тією першою державою, яка хоче заборонити розміщувати сигарети в вітринах магазинів. Вже практично 40 держав світу вони таку норму реалізували. І це не лише там наші далекі сусіди, це і та ж сама Хорватія, член Європейського Союзу, це навіть Росія і Білорусь, також в них є діє така заборона. І Канада, і Австралія, Нова Зеландія, Угорщина, тобто є ті держави, які саме піклуються про здоров'я своїх громадян, вважають здоров'я пріоритетом над будь-якими корпоративними інтересами тієї ж тютюнової індустрії і приймають такі закони. І є позитивні показники про те, що в тих державах, які забороняли розміщувати сигарети в вітринах, які запроваджували ось такі норми щодо обмеження поширеності куріння, все ж таки це впливало позитивно на те, що поширеність куріння зменшувалась в цих державах і в першу чергу серед молоді, серед дітей. До яких ще таких маркетингових ходів, хитрощів вдаються продавці, аби зацікавити палінням, зацікавити цигарками? Тютюнова індустрія також дуже часто додає різноманітні смакові домішки до сигарет. Тобто ми бачимо у вітринах магазинів сигарети із полуницею, з ментолом, зі смаком шоколаду, кави. Це також роблять для того, щоб залучати нових курців, оскільки той курець, який має вже певний стаж куріння, який має нікотинову залежність, він зазвичай курить сигарети для того, щоб задовольнити цю свою нікотинову залежність. І зазвичай не курить ті сигарети, які там мають певні смаки. Це зорієнтовано на дітей і молодь. Бо людина, яка вперше починає курити, для неї цей смак сигарети, він здається гірким, його важко вдихати. І зазвичай перший досвід куріння він негативний. А для того, щоб зробити його позитивним, додають такі смаки, додають цукор до тих самих сигарет, для того, щоб пом'якшити цю гіркоту і пом'якшити вдихання тютюну. І, як нам відомо, Міністерство фінансів України наразі розробило законопроект, який передбачає поступове підвищення ставки акцизу на сигарети. І це може спричинити до росту ціни. Як ви вважаєте, чи вплине ціна, можливо, більш висока і більш недоступна для споживачів, чи вплине вона на бажання палити? Так, Україна також є підписантом рамкової конвенції ВОЗ із боротьби проти тютюну. І ця конвенція чітко визначає, що цінові методи, вони є одними з найбільш ефективними у боротьбі з курінням. Найбільш дієвих. Так, найбільш дієвими. Тобто, якщо ціна зростає, то це в результаті призводить до того, що поширеність куріння зменшується, і навіть якщо там не всі одразу кидають курити, то зменшують кількість викурених сигарет. І Україна ось розпочала з 2008 року активно підвищувати податки на тютюнові вироби. І в 2008 році в українці викурювали приблизно 125 мільярдів штук сигарет. 2016 рік вже 75 мільярдів штук сигарет. Тобто ми бачимо, що майже вдвічі. Так, майже вдвічі зменшується ця кількість викурених сигарет в Україні. І відповідно, що подальші кроки щодо підвищення ціни, щодо підвищення податків на тютюнові вироби, вони будуть сприяти тому, що кількість сигарет, викурених українцями, будуть зменшуватися. Це призводить до того, що українці стають здоровішими, зменшується та кількість хвороб, яка спричинена курінням. А наскільки може змінитися ціна за пачку цигарок, наприклад? Так, Міністерство фінансів, вони зареєстрували законопроект, який передбачає підвищення специфічного акцизу на тютюнові вироби десь на 28%. Це, звичайно, хороший показник, але, зокрема, експерти Світового банку, вони радять підвищувати на ще вищий відсоток. Це може призвести десь на підвищення приблизно десь до 5-7 гривнів пачка сигарет буде коштувати більше наступному році, якщо ось буде запроваджена така норма щодо підвищення акцизу на тютюн. В будь-якому разі, все ж таки, якщо дивитись на попередній досвід, зокрема, попередніх 2 років, акцизи на тютюн підвищувались на 40%. Це значно збільшило надходження до бюджету, тобто тут подвійна вигода для держави. І держава отримує додаткові кошти від підвищення акцизів, і водночас українці курять менше, і зменшуються витрати на лікування. І важливо тут, в нашій роботі ми кажемо про те, що важливо хвороби не лікувати, а в першу чергу їх попереджувати, а потім вже лікувати, якщо це раптом призведе. І якими зараз
є тенденції в Україні щодо тютюнопаління, зокрема, яка ситуація серед молоді? Наскільки вони охоче цю звичку все ж таки підтримують і починають палити ще в такому юному віці? Є дослідження, які кажуть, що кожен курець, який курить, він першу сигарету викурив у віці до 18 років. 90%, 90% тих курців, вони викурили свою першу сигарету у віці до 18 років. У підлітковому віці. Так, тобто, коли заборонено купувати тютюн, все ж таки знаходять такі можливості. В Україні поширеність куріння зменшується серед всіх вікових груп. Найбільш активно, до речі, це саме з 18 до 30 років. Тобто, молодь найбільш активно кидає курити. За останні з 2014 по 2017 рік поширеність куріння серед молоді зменшилась на 30%. Зараз в Україні курить з 15, якщо рахувати з 15 років до 65+, то курить десь 20% українців щоденно. Це на 20% менше, ніж було, наприклад, у 2010 році. Тобто за 7 років поширеність куріння в Україні зменшилась на 20%. Тобто все ж таки нація потрошки прощається цією звичкою. Звісно, це завдяки тому, що були прийняті ефективні закони попередні роки. Це заборона реклами тієї ж тютюну, це заборона куріння в кафе, барах, ресторанах, це підвищення акцизів, це запровадження попередження вживаних надписів на пачках сигарет. Все це призводить до того, що українці відмовляються від куріння. Чи плануєте ви проводити якісь ще акції або медійні ініціативи у зв'язку з днем Всесвітнім днем боротьби з палінням? Ми плануємо проводити виставку у Верховній Раді для того, щоб показати депутатам, до яких страшних наслідків призводить куріння українців, їхнє зволікання цією темою, ігнорування таких важливих питань. І також плануємо, скоріш за все, акцію знову ж таки під Верховною Радою, запрошуємо небайдужих українців і молодіжні організації, батьків, які стурбовані тим, що діти починають курити. Тому будемо так, можна слідкувати за новинами громадської організації «Життя», де ми зазвичай анонсуємо всі наші події і запрошуємо всіх. І будете ще привертати увагу до закону антитютюнового законопроекту 4030А, але якщо його знову ж таки не буде прийнято на порядок денний, не буде проголосовано, якими будуть ваші дії? Будемо продовжувати. Є в нас ще один законопроект, наприклад, 2820, то його вже 2 роки ігнорують, 2,5 роки ігнорують. А якого питання він стосується? Він стосується заборони самоароматизованих сигарет і збільшення страшних цих попереджувальних надписів на пачках сигарет. І також заборони продажу електронних сигарет дітям, бо зараз це не заборонено. Будь-яка дитина може вільно собі купити електронну сигарету і курити, і потім зазвичай з електронних сигарет переходять вже на звичайні сигарети. Тому, хоча це навіть законопроект, він повністю відповідає європейській директиві, але його знову ж таки ігнорують і блокує в першу чергу комітет з питань податкової та митної політики. Ну, мабуть, є деякі тут конфлікти і незацікавленість певної групи осіб у тому, щоб ці законопроекти були прийняті. Дякуємо вам за розмову. Оксана Тотовицька, експертка Українського центру контролю над тютюном громадської організації «Життя», була гостею нашої студії. Ми прощаємося з вами. До побачення. Референдум у Каталонії, справи кримських в'язнів та боротьба з палінням – такі теми були сьогодні. Завтра буде не менш актуально. Зустрінемось о 16:00 у програмі «Важливо про». До зустрічі!